Привіт, дорогі друзі! Я сьогодні хочу з вами поговорити про таку невеличку проблему, з якою я почав взагалі її помічати ще у ковідні часи та ще до ковідних часів. Проблема в тому, що велика кількість взагалі зоомагазинів, де є якась живність, там рибки, папуги, там хомячки, да ще хтось. Ну, хомячки, папуги є трошки більше кількості в зоомагазині, а взагалі от зоомагазинів, де є рибки, є, стає все менш та менш. Там дивишся карту, начебто є зоомагазин. Дивишся фото з цього зоомагазину, там є. Так, там є не начебто акваріуми і рибки. А потім приходиш на цю точку, дивишся, а там зовсім інший зоомагазин, не такий, як є на карті точка, і там вибір тільки в кращому випадку є корми, і може там є хомячки та пташки, а рибок нема. І я не знаю, мені така тенденція не дуже подобається, тому що, ну, якось, як пам'ятаю, в дитинстві була дуже велика кількість зоомагазинів. Наприклад, був дуже класний зоомагазин в дитячому світі, там, заходиш, там, піднімаєшся на ступенечки, там був такий невеличкий зоомагазин, куди, я пам'ятаю, ходив ще з дитинством, в дитинстві з татом, але зараз цього зоомагазину вже нема, і він закрився ще там. Навіть до ковідні часи, я це навіть по це робив відео, на жаль, він закрився. Я не знаю, тенденція мені не подобається, я так думаю, що кількість зоомагазинів, де є в місті Харків рибок, може взагалі там порахувати, там, може 20-30 максимум зоомагазинів таких, якщо взагалі не набагато менше. Тому що те, що я от роблю огляди зоомагазинів в себе на YouTube-каналі, і я дивлюсь, що є 2-3 точних, де ще є рибки. Де я знаю, що точно є рибки, туди варто сходити, а не, ну, 4, можливо, є, де є рибки. Ну, це не дуже велика різноманіття місць, де є ці рибки. Це, на мій погляд, дуже мало. Дуже мало, і це велика-велика проблема в тому, що зникають такі зоомагазини, зникають старі класичні зоомагазини, де багато-багато років люди продавали рибок, і ось так, друзі. А що ви думаєте про на цей повід? І напишіть про це в коментарях до цього відео.